Маскувальні сітки рятують життя бійців повсякчас, тому докласти руку до створення камуфляжних покриттів стараються всі, як місцеві жителі, так і вимушено переселені особи з різних куточків України. Виготовлення маскувальних сіток започаткував благодійний фонд «Спалах» в особі Стаса Тараканова. Він перший закупив велику партію основи і шукав волонтерів, які би могли виготовляти сітку. Незабаром зима, тож волонтери вже зараз почали плести білі маскувальні сітки. І хоч бажаючих долучитись до цієї благодійності багато, кількість потрібних камуфляжних покриттів росте з кожним днем. На протязі дня десь 10-15 людей приходить, ну трошечки це замало, нам би ще трошки, тому що сітки є, матеріал все ж таки нам доставляють, робота є. От сіточка зараз людей нікого, ні одного не стоїть, а черга на сітки в нас зараз 25 штук. І це не сьогодні. Бо якщо завтра ще якийсь військовий підійде, він скаже, що дайте мені ще 15 штучок хоча б. Бо хоча б 10-15 машин треба накрити. І вже сніг випав. Нам дуже потрібні люди. Місцеві разом з волонтерами та просто небайдужими людьми докладають усіх зусиль, щоб забезпечити наших захисників всім необхідним. Та як вони самі зазначають, для них це не важко, адже таким чином кожен виконує свій обов'язок перед батьківщиною. Ось у мене кікімера називається, це для розвідників, для снайперів. Це дуже кропітка робота. Ну, я тут одна. Це моя сфера діяльності тепер, відповідальність моя перед вітчизною. Сидіти вдома і чекати перемоги – це замало, це і важко. Ми тут приходимо, у нас тут медитація своя, тим більше, що ми знаємо, коли, що ми допомагаємо. Коли нам наші воїни ще говорять, що ви нам допомагаєте, рятуєте наше життя, то це все для нас. Задля спільної перемоги українці здатні на все. Наразі волонтери працюють нон-стоп, слідкують за потребами армії, приймають замовлення, замовляють необхідні матеріали і здійснюють передачі камуфляжних покриттів в зони бойових дій. Зараз в мене друг, який на постійній основі, це там, на Донецьке направлення, я йому пересилаю. Ось на його бригаду йому потрібна по сезону була сітка. Спочатку там зелененька, сіренька, зараз біленька. Я їх бригаді відправляю по потребі. Вони дуже вдячні. Їм від того дуже тепло. Ще ми буває, коли дамо, якщо дітки приносять малюночки, тобто ну, такий процес обмін таким теплом і захистом. Організатори закликають всіх небайдужих українців долучитися до благодійності, щоб спільними зусиллями наблизити нашу країну до перемоги.